Я хотів би представити таку тему життя в соціальній ямі, або загалом життя в такій своєрідній, повторюся, життєвій ямі, як виклик для духовного, психологічного та соціального супроводу військових та ветеранів в умовах війни в Україні. Як військовий капелан, так само і психолог, психотерапевт, хотів би сказати, що ця тема, можливо, тільки в якійсь мірі починає з'являтися в таких розмовах отців, капеланів з військовими чи ветеранами. Такі питання починають з'являтися і в суспільства, особливо коли ми візьмемо теж контекст ще початків цієї нашої війни, ще з 2014 року, коли верталися наші військові, коли ветерани пробували якби виключити умовно, так метафорично беручи такий вимикач війни і пробувати починати жити в нормальному, такому звичайному житті без бойових дій, без війни, то можна було зорієнтуватися як і в духовному контексті, в духовних практиках, в наставництві духовному, так і психологічному, і терапевтичному, що питання життя на ново в суспільстві, в тому маленькому, яким є сім'я, пізніше в тих звичайних відносинах дружніх зі своїми друзями, чи в праці, чи пошук праці, загалом спроба починати жити, так в лапках говорячи, умовно нормальним цивільним життям не є легкою справою для військових, для ветеранів. І коли ми, наприклад, на початку війни зустрілися з таким викликом, з таким сплеском своєрідним потреб, які більш-менш були зосереджені при базових потребах їх реалізації, при медичних базових потребах, психологічних, першій психологічній допомозі, кризовим втручаннях, то зараз нас чекає і очікує також ще один сплеск, якраз пов'язаний з посттравматичним стресовим розладом, з його об'явами. І одним з таких гострих об'явів посттравматичного стресового розладу буде якраз так звана соціальна яма або життя в такій ямі, як наслідком такого життя, такого вибору життя, будуть і теж залежності, про які є мова теж і на сьогоднішньому форумі. Можна? Війна, яка триває від 2014 року, після повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року, назавжди відмінила життя кожного з нас. Вона принесла біль, страждання, втрати. Ми стали всі свідками, можемо так говорити, травми, цінності, погляди, світогляд, віра. Війна стає своєрідним мерилом цих понять. Вони міняються, трансформуються. Постійні страждання та смерті змушують замислитись про людяність та цінність життя людини. І з кожним днем кількість людей, які відчувають наслідки війни, насамперед для свого духовного та психічного стану, постійно зростає. І коли ми говоримо, власне, про соціальну яму, в яку може потрапити людина в часі війни, особливо ми говоримо про військових чи ветеранів, перше, що про що було би варто нам говорити і на що ми будемо звертати увагу, коли будемо дотикатися цього питання, цієї проблеми, це духовна травма, це рана серця по-іншому. Це перше, що можемо ми, як священники, капелани, побачити в житті воїна і ветерана, який вертається. Тому що історії військових, історії ветеранів, які ми, як капелани, чи як психологи, терапевти, чуємо, вони говорять нам, насамперед, саме про втрату сенсу життя, втрату віри в справедливість, в правду, власні цінності та цінності інших, часто про величезне почуття провини, з яким вони приїжджають, з яким живуть і не в стані справитись. Це біль і незагоєні душевні зранення.
Їх життя стає також історією сумніву в любов, і це про духовну рану і про рану серця, яку людина отримує від Бога, як і в ту, яку може отримати від інших людей, і, власне, метафорично можна назвати такий стан раною серця, яку потрібно загоїти, яку потрібно зцілити. І це одне з таких перших завдань, яке стоїть перед нами, коли ми говоримо про допомогу, власне, військовим, ветеранам в контексті виведення їх з тої ями життєвої, з тої соціальної ями, яка може привести ще до гірших наслідків. З одного боку, людина глибоко бажає любові і хоче дарувати любов іншим. З іншого боку, вона не зможе її прийняти ані дати. Це такий стан постійної напруги. Людська любов є зраненою. Однак надалі, що для нас дуже важливо в контексті допомоги і підтримки, залишається любов'ю можливою. Один з таких богословів, Рамін Рор, говорив, що бути людиною – це бути пораненою і одночасно воскреслою. І це дає нам надію на те, що наша допомога, наша духовна допомога, допомога церкви, допомога суспільства є в стані вилікувати цю рану, вилікувати ці зранення серця і допомогти людині рухатись далі. Можна далі ще, будь ласка. Угу. Наступна річ, коли ми говоримо про ту соціальну чи життєву яму, це так звана моральна травма. Це наступний контекст того, що ми будемо зустрічатися, коли будемо працювати з військовими, з ветеранами, які повертаються до такого звичайного цивільного життя. Після світових воєн 20-го століття психологічно травмовані солдати повертались з війни з симптомами того, що люди називали бойова втома. Тоді ще не було мови про ПТСР, не було мови про інші якісь наслідки чи розлади. Бо насправді багатьох з тих солдат, воїнів мучили не контузії, а вчинки воєнного часу, про які їм було соромно розповідати, від яких вони чули або почуття вини, або навіть сором, і з тим жили, і з тим пробували справлятись самі. Першим поштовхом до ретельного вивчення моральної травми стали хвилі повернення американських солдат з в'єтнамських воєн, з в'єтнамської війни, а пізніше теж з операції в Іраку і Афганістані. І психологи, особливо тут можна говорити про такого науковця Ліца з Бостона, вони бачили чимало, наприклад, ветеранів, які потребували допомоги, потребували підтримки, вони проходили певні обов'язкові реабілітації, але пізніше не приходили ані на консультацію, ані на терапії. Здавалось, вони якби застрягли в таких скорботах через скоєні вчинки. Зокрема, тут йшлося про найбільш таке гостре питання, яке їх ранило. Це, наприклад, вбивство цивільних в зоні бойових дій. Вони не могли з цим справлятися. Для них це було почуття вини, з яким, ну, яке просто пригнічувало їх. Зрештою, можемо, так, моральна травма далі. Це перший термін моральна травма ввів в 90-х роках 20-го століття психіатр Джонатан Шей. І що ж це за моральна травма? Це специфічна травма, яка виникає, коли люди стикаються з ситуацією, що глибоко вражає їхню свідомість або підважує їхні основні цінності чи основи їхньої моралі. Ті, хто бореться з нею, можуть відчувати почуття провини про те, що щось зробили не так, або чогось не зробили, або, наприклад, відчуття нездатності пробачити собі чи іншим за те, що сталося. І це якби веде за собою наступні кроки, пов'язані з тим, що можна тоді приглушити то відчуття провини, чи відчуття совісті через алкоголь, через наркотики, через асоціальну поведінку і так далі. Моральна травма зазвичай виникає тоді, коли ваше уявлення про справедливий, добрий світ у суті світ, у своїй суті світ руйнує щось, що ви зробили, або чогось стали свідком. І тоді дуже часто, якщо це насправді є досить таке суттєво руйнівне, людина не в стані з наслідками такої травми справитись. Можна далі.
Наступний момент дуже важливий, коли ми говоримо про життєву і соціальну яму, це яка може пізніше стати наслідком деструктивної поведінки, тої ж залежної, яка може назавжди зруйнувати життя воїна і ветерана, це соціальна травма. Це черговий наступний такий важливий момент. Її можна визначити як трагічну подію, що якби втинається свідомість особистості чи навіть соціальної групи на емоційному раціональному рівнях і призводить до такої негативної трансформації, такого своєрідного негативного преображення у сприйнятті навколишнього світу, реалії, в якому людина живе. Це і певних об'єктів, які не в стані людина зідентифікувати, наприклад, на нову дім, якому вона жила, дії чи відповідно якісь мрії, плани, які вона реалізувала, але і щодо цього веде також і самого суб'єкта травми, самого військового чи ветерана, який поступово втрачає свою самоідентичність або її частинки, наприклад, відчуття батька, чоловіка, приятеля, друга, доброго вахівця і так далі. При цьому слід врахувати фактор множинності тих ідентифікацій різних, які людина не в стані відчитати в духовному світі, як особистості, так і спільноти. Тут теж можна говорити про втрати тих або інших ідентичностей під впливом цієї травми. Як ми вже говорили, дуже часто, наприклад, я зустрічався в своїй роботі з жінками, які приходили з питанням, що їм робити, ну це більше стосувалося все-таки часів АТО і пізніше спеціальної операції ССО, які не в стані були прийняти чоловіка, який прийшов з війни, який перестав бути тим, яким був батьком, чоловіком, і дуже часто це було питання власне розводу, питання життя поза цією людиною, бо та людина поступово через свою асоціальну поведінку, через залежність, вона якби щораз глибше закопувалася в ту життєву яму, з якої вже була не в стані вийти самостійно, а і цього не хотіла, і не в стані була теж прийняти якусь допомогу. І ще можна переключити, це колективна травма. Ще один елемент, пов'язаний із життєвою ямою, колективними травмами зазвичай називають травми великої кількості людей. Тут таку колективну травму зараз переживаємо ми всі, будучи свідками травми з погляду на війну в нашій вітчизні. Відмінною рисою цієї травми є не число травмованих, але те, що крім безпосередніх учасників, саме військових, вона зачіпає людей, які, можливо, прямо не причетні до цієї події, але ця травма охоплює ціле суспільство. Колись мав я такий досвід роботи, коли працював я саме з військовим, який мав дуже багато претензій до своєї родини, не тільки тої близької своєї сім'ї безпосередньо, там жінки і дітей, але й до батьків, до друзів, приятелів, близьких. З питанням, що його не розуміють, що не розуміють його цінностей зараз, і загалом він воював, він дуже багато дав себе, а всі інші тут були спокійно жили і не переживали травматичних стресових подій, як було під час війни, де він безпосередньо в зоні бойових дій знаходився. І от для мене було важливим звернути увагу на таку річ саме в контексті колективної травми, коли ми почали розмовляти з ним про те, як переживала війну його жінка. Якщо він постійно, будучи на передовій, мав час від часу тільки бойові дії, а пізніше виходив з нуля на зону, де міг якось відпочити, десь отримати якийсь певен спокій, то жінка фактично постійно була на війні. В який спосіб? Дуже просто. Кожного разу, коли в двері хтось стукав, кожного разу, коли в двері хтось дзвонив, чи дзвонив телефон, вона з переживанням відкривала двері, включала свій телефон, тому що вона не розуміла, яка інформація її чекає, що може зараз отримати, яку відповідь. Можливо, відповідь про нього, що він поранений, можливо, про те, що він зник безвісті, чи, можливо, він навіть загинув. І це теж її перебування на війні, це теж її війна, яку вона проживала, і для цього воїна це насправді був такий своєрідний виклик, який він поставив перед собою, щоб зрозуміти, що всі ми, власне, є учасниками цієї колективної травми.
жертвами якої стають не окремі люди, навіть не багато людей, а соціальні групи в цілому, які вважаються об'єктами травматизації та суб'єктами травматичних переживань. Тут ще дуже важлива така річ, з чим зустрічаються власне воїни, ветерани, коли повертаються з зони бойових дій, коли вони, наприклад, з сходу приїжджають тут на захід, і коли починають входити в це суспільство, коли приходять в магазини, коли приходять до тих кав'ярні, ресторацій, тут якби суспільство живе так дещо заморожено, в такій своїй дні дисоціації з тою колективною травмою. Виглядає так, якби ніхто про війну не згадував, якби тут війни не було і так далі. І це теж створює дуже велику напругу в їхньому переживанні того, що вони пережили на війні, будучи військовими. І ця колективна травма може теж впливати і на їхній стан в контексті їхнього життя, того часто попадання в життєву яму чи соціальну яму. І тепер ще про психологічну власне травму, вона є присутня в житті кожного фактично військового чи ветерана в тій чи іншій мірі. Не всі вони будуть посттравматичні стресові розлади. Ми це знаємо, є дослідження вже і тут наші, українські. Але вона важлива, тому що вона теж впливає на те, як виглядає далі то соціальне життя людини, яка вернулася з війни. Травма – це крайній афективний стан, що проявляється панікою, відчаєм, паралізуючою безпорадністю, безіменним жахом, жахом, який, здається, триває вічно, і часто вони живуть саме в такій травмі, в тому жасі, в тій безпорадності, і не мають якогось такого бачення майбутнього. Це як ураган, який руйнує все, що зустрічається на його шляху, руйнує енергія приреченості, що збиває з ніг кожен елемент, з яким вона стикається. І та пререченість може, власне, вести і до залежності, і до суїцидної поведінки, і так далі. Можна наступну. Травма можна розглядати як щось, що негативно, то психологічно травма впливає на те, як ви бачите себе. І це контекст того нашого впливу, як пропрацювати власне з воїном, з ветераном, який потребує допомоги, його бачення себе, його цінність, його самооцінка, як він бачить інших, особливо своїх близьких, свою сім'ю, яка повинна би стати для нього ресурсом. Часто в таких ситуаціях вона навіть втрачає свою цінність. Навколишній світ, як травма змінює власне внутрішній духовний світ цієї людини. Можна наступну. Важливо пам'ятати, що травма – це теж індивідуальна реакція на події, а не сама подія. І це теж той початок нашої праці і духовної, і психологічної, і терапевтичної. Тому що пережита травма веде до порушення попереднього способу сприйняття себе і світу. Тому дуже часто можна почути, наприклад, від жінки, що дайте мені мого чоловіка, бо той, хто прийшов зараз, це вже не той чоловік і не той батько. Це втрата власної ідентичності, відчуття власної цінності, це втрата вміння довіряти, налагоджувати стосунки. Люди, які ростуть в постійному атмосфері небезпеки, стають жертвами хронічної травми і зазвичай стають вразливими на будь-які травмуючі та стресові події. І це теж дуже важливий момент. Дуже часто військовий чи ветеран, який живе в життєвій ямі, він живе, власне, тою хронічною травмою, з якою не справляється і яка повністю заволодіває його світом і його життям. Можна далі. І в тому контексті певні можливі проблеми, з якими ми зустрічаємося, коли, власне, працюємо з людьми, які в такій травмі, в такій життєвій ситуації, в життєвій ямі опинилися. По-перше, вони постійно твердять, як такий девіз чи слово «мене ніхто не розуміє». Це перше, з чим ми зустрічаємося. Далі – це недовіра до рідних і близьких. Пізніше – проблеми з працевлаштуванням дуже часто, хоча нас це ще, можливо, чекає, бо це теж більш контекст власне, попереднього досвіду праці з тими військовими, які пройшли зону спеціальних операцій і, власне, АТО. Це матеріальні проблеми, з якими зустрічається воїн, військовий, ветеран, який вертається до цивільного життя.
Це теж така думка постійно, як претензія своєрідна, яка теж не дає можливості йому так якби по-здоровому будувати нові відносини з людьми, з якими він зустрічається. Я воював або воюю, а тут всі живуть по-старому, так якби нічого не сталося. Це теж таке бачення загрози у всьому. Це постійна тривога, постійна така перебування якби в бойовій стійці. Це порушення сну або страх засинати. Це таке відчуття, що навколишні тебе бояться і не можуть приблизитись. Хоча часто саме сам воїн і ветеран може бути, може сам ставити мури перед іншими людьми і себе ізолювати. Це відсутність емоцій. Дуже часто це так звана алекситимія, коли людина виглядає такою повністю замороженою і якби закритою повністю в собі. Наступна річ – це відчуття того, що воїн, часто військові часто про це говорять, в мене більше нема тієї влади, яку я мав, наприклад, на війні. Наступна річ – це почуття провини, чому я вижив, а інші ні. Дуже часто це буде проявлятися і це буде дуже часто одною з основних причин нашої підтримки, як духовної, так і психологічної. Це переживання за друзів, яким довіряв. Невідомо, що з ними, як вони там без нього, це побратимів найчастіше. Це звичка носити зброю, а особливо тоді це стає небезпечним, коли людина часто може проявляти асоціальну поведінку. Це запальність, здратівливість, агресія, це страх перед повторенням війни. Потреба постійна в адреналіні, за цим йде і вже такі кроки зв'язані з залежністю. Це наркотики, алкоголь, інші форми залежності, які деструктивно впливають на військовослужбовця, на можливість повернутися до повноцінного життя. Це бажання часто повернутися на війну, тому що це місце, де я відчуваю себе собою, ні? Де все зрозуміло, де видно, зрозуміло, де ворог, а де друзі, побратими. Це депресія від того, що нічого більше не можу робити, окрім воювати. Коротко ще так, якби в рамах підсумку, з одної сторони, соціальна життєва яма – це втрата сенсу життя, з чим ми зустрінемося, це втрата моральних цінностей, це повна недовіра всьому, це наркотики, алкоголь, інші залежності. Це бажання повернутися на війну, депресія від того, що нічого більше не можна робити, окрім воювати. Це суїцидні думки, а навіть спроби, не тільки навіть, це реальні спроби закінчити саме так своє життя в тій життєвій ямі. Але з іншої сторони, можна сказати, напевно, і те, що військові та ветерани мають і можуть мати важкі дні. В процесі того, коли вони повертаються до повного одужання, повертаються до контролю над ситуацією, своїм життям, над тим, щоб жити повноцінно. Хороша новина полягає в тому, що в міру того, як вони будуть отримувати вагову підтримку в контексті і духовної підтримки, і психологічної, психотерапевтичної, і соціальної підтримки, що дуже важливо. Коли вони оволодіють інструментами та методами самодопомоги, вони будуть більше та частіше контролювати себе і своє життя. Це означає, що вони не будуть контролювати тільки виключно негативне мислення та ті низові, ямні ті так звані настрої, а які їх супроводжують. Однак теж нереалістично думати, що ми можемо запобігти всім поганим дням. Будуть моменти, коли військові відчуватимуть, що їм нічого не виходить, задаватимуться питаннями, наприклад, на кшталт, а що тут взагалі відбувається, мені просто хочеться опустити руки, і тоді це буде знову скочення в ту життєву соціальну яму. Ми повинні допомогти їм мати план або стратегію на випадок, коли такі дні настануть. І тут кілька таких роздумів, пропозицій, куди нам рухатися, якщо ми говоримо про працю з соціальною життєвою ямою. Це контроль над симптомами травми. Це подібно, як ми працюємо теж із залежностями. Контроль над симптомами залежності. Це стабілізація напруги. Через вербалізацію, через розповідь того, що я проживаю, як виглядає сьогодні моє життя. Це якби індивідуальні зустрічі з священником, капеланом, з психологом, терапевтом, соціальним працівником, але теж робота в групах. Це обговорення того, що в житті моєму відбувається, перевірка реальності.
це розв'язування проблем, або краще говорити, пошук рішень на життя в повноті, постановка цілей життєвих, які будуть міняти життя власне військового, аналіз того, що сталося, там флешбеки, чергові зриви, як ми говоримо про контекст, наприклад, залежності, як одного з проявів найбільш таких деструктивних тої соціально-життєвої ями. Це самоосвіта та тренування, тому що дає вона нам можливість військовим і ветеранам нормалізувати те, що вони відчувають, що відбувається в їхньому житті, і тим самим рухатись далі. Це теж вміння самозахисної поведінки, яка дозволить їм зберігати себе, не попадаючи, наприклад, в якісь залежності і так далі. Це відповідно харчування, фізичні вправи, релаксація, це збалансоване життя, це медична, психологічна, соціальна та психотерапевтична підтримка. Ну і, що дуже важливо, теж це духовне життя. Це молитва, медитація, реколекції, дні духовного відновлення, підтримка спільноти. Це, і якщо ми говоримо, наприклад, в контексті праці з ПТСР чи з залежностями, це спільноти чи анонімних алкоголіків, якщо ми говоримо, наприклад, про роботу з залежними, чи, наприклад, групи підтримки рівні з рівними, коли такі групи ведуть і фасилітують, наприклад, самі ж військові ветерани, які вже зробили той крок вперед, щоб вийти з соціальної ями, з тих переживань, пов'язаних з війною і травмою, і можуть рухатись далі і тягнути за собою своїх друзів. Ну і це теж наша відповідальність як спільноти релігійної, духовної, спільноти загалом, як нашої України, яка повинна подбати про тих, хто захищав нашу вітчизну, захищав нас і веде ту війну до перемоги. Всього найкращого. Дякую. Thank you.